Я хочу подякувати, що ви сюди всі прийшли. Те, що вийшло в той день, коли розігнали оцей Майдан, де стали молоді люди, оце маски зірвані євроінтеграторів, і перед нами постало обличчя Паскал, фашиста Януковича. Це недолюдок, який кинув війська проти простих дітей. Як можна цю людину вважати президентом і паном? Він, пробачте мені, не пан. Я дуже вірю, що ми на кінець кінців станемо європейцями. Європейцями. А європейці, вони толерантно відносяться до всіх. Будьте уважними. Дуже уважними. Тому що ми оце сюди прийшли не просто так. Ми своє життя сюди ложимо. Бо за цієї влади можна чекати що завгодно. І це повинен розуміти кожен. Якщо ми от зараз впадемо на коліна, все, ми мертві. Я краще помру.